Так, вітаю вас, мої дорогі друзі, колекціонери, а також гості мого YouTube-каналу. У нас на огляді сьогодні, в короткому огляді, монетки України, ювілейні монетки. Ось, випущені нашим Нацбанком України в 2019 році. Така ось монетка. Так, коротко про монетку. Дата введення 22.10.2019 року. Серія Друга світова війна. Так, номінал у нас 5 гривень, тут видно. Так, роздрібна ціна 61 гривня, так і в нас в Ощадбанці. Банку вона коштує 61 гривню. Тираж дуже величезний, 40 тисяч. Діаметр 35 мм. От, вага 16,54 грама. Якість карбування спеціальний антициркулятор. Гурт рифлений, метал Нейзельберг. Ось такий ось короткий опис про монетку. Не опис, а технічні дані, можна так сказати. Так, і опис монетки. Чомусь вона присвячена. Присвячена вона, саме зрозуміло, звісно, але присвячена шануванню героїчного подвигу українського народу у Другій світовій війні, звільненню України від нацистських окупантів восени 1944 року, пам'яті та примиренню воїнів, які віддали життя за Україну. Ось таке ось. Присвячена у нас монетка. Тепер що у нас тут зображене? На аверсі монети розміщено малий державний герб України. Праворуч від якого вертикальний напис «Україна» та рік карбування монети 2019 року. На дзеркальному тлі композиція, що символізує боротьбу за визволення батьківщини. Стилізовані зображення літака угорі, обриси воїнів-захисників, стрілецька зброю, танк унизу, на тлі пагорбів, номінал 5 гривень. І так у нас літак, стрілецька зброя, танк. Логотип банку монетного двору Національного банку України ліворуч на дзеркальному тлі. Так, гурт у нас, як я сказав, ребристий. На реверсі монети розміщено праворуч стилізовані червоні пелюстки маку пам'яті за мотивами символу пам'яті жертв війни. Автор Міша Шакіна, у центрі якого напис 1944-2019. Ліворуч на рельєфному тлі профіль чоловіка, дзеркальний, який тримає на руках дитину з лавровою вілкою. Кстати, одразу не звернув увагу. Все. Так, що у нас по монеті? Монетка дуже така цікава, тим паче вона присвячена серії Другої світової війни. От, у нас є, раніше випускались цієї серії монетки. Ось, хоч тираж великий, ну, думаю, середня ціна дотягне до 100 гривень. Ось, бо багато хто захоче її придбати. Пам'ять. Ось, тим паче має таке ось кольоровий зображення пелюстків маків. Людей вони цікавить такі кольорові написи, кольорові малюнки. Так що я думаю, що ця монетка буде мати якусь ціну. Ось, і наше традиційне зважування даної монетки в капсулі. З капсули, як завжди, не виймаємо, поки я включаю ваги. Підписуємося на канал, не забуваємо, ставимо лайки, так у нас вага 20,03, вага по каталогу 16,54. Так що відмінусуємо, маємо зображення самої капсули, і думаю, монетка буде та, що потрібна.
На цьому наше відео завершується. Всім, хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі. Кого цікавлять, є по два екземпляри. Кого цікавить другий екземпляр. Ось. Можемо вам продати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.